Зруйновані стіни, сліди від снарядів нагадують про дні, коли Макарів опинився на лінії фронту. Один із підвалів, де жителі ховалися від обстрілів, показує Юрій. Людей було тут чимало, по-перше, і тварини так само забігали сюди. Міша, ну це був, в принципі, наш талісман. У нього чуття було настільки більше, ніж у людини, що ми орієнтувалися, в принципі, на нього. Бо він максимально таки чув десь вистріл, зразу біг в підвал. Отут він своїм гаремом базувався основному, проривалися до людей, тому що ми люди, а то не люди. Про собаку Мішу в Макарові ходять легенди. Кажуть, застати кудлатого можна на ринку. Вирушаємо на пошуки. Міша! Та він тут стабільно. Тут кормежки хватало, він продуктовий розбив, а вони тут царювали. Квадратний був, умніший. Якщо б ви бачили, як він просить хавати, так він взагалі щенок лагідний. Міша, Міша. На вулиці Міша більше 5 років, але спроби зробити його домашнім були, говорить зоозахисниця Лілія. Люди забирали його до себе, але він ніяк не хоче бути у дворі. Зніс паркан і втік. Я вважаю, що це ж все ще від людини залежить. Нашу розмову перериває сигнал тривоги. Дорогу до сховища собака знає добре. Сюди він щоразу тікав, рятуючись від обстрілів. Ми бачили міграцію собак, як собаки рухалися з одного села, тікаючи від обстрілів. То Михайло залишився разом із своєю свитою собак і разом з нами. Михайло для нас – це символ відданості тому місцю, де ти народився і де ти живеш. Він один із нас, говорить тероборонівець Валерій. Розповідає, як Міша допомагав розвідникам. Позитивними емоціями, скоріше всього, було таке, що як ми тільки вийшли, наприклад, отсюди з штабу, йшли в розвідку, він одразу вискакував, біг за нами, і нам приходилось запутувати сліди, щоб він за нами не йшов, тому що він йшов, і за ним йшли одразу там 4 інші собачки, тобто він лев в своєму прайді. Ми ще не чуємо, як виход іде, а він це відчуває, він одразу ховався в укриття, давав нам знати, що щось відбувається недовго. Розважав, попереджав про небезпеку і вірив людям. Адже біда на всіх одна, каже Валерій. В той час, коли це все відбувалося вокруг Макарова, то навіть самий злий собака ставав такий добрий, йшов до рук. Добряк Міша встигав усюди. Навідувався в місцевий будинок культури. Тут теж ховалися сельчани. З вікна нас спостерігали, йшла колона з 2 батарей і солдатів. Впізнавальних знаків важко було розрізнити, і ми боялися, що то, можливо, будуть росіяни. А потім бачу, кажу, хлопці, не може бути росіяни, з ними йде наш Мішка. А хлопці кажуть, точно ми переможемо, тому що Міша на чолі нашої колони. Для мене Міша, він асоціюється з нашими захисниками. Мужній, впевнений і непереможний.